Слони, шанті та дінкар прибули до Миколаївського зоопарку у листопаді 2019 року. Протягом місяця співробітники зоопарку тримали тварин окремо. Зараз вони знаходяться в одному вольєрі. Товаришують. У дінкара характер, він як хлопчисько. Він молодший і більше пустотливий. Він задирає старшого слона, він більш рухливий. Іноді грається, кидається віниками. Він кілька разів поламав нам двері, ми їх ремонтували. Старший слон абсолютно спокійний, інтелігентний слон. Поводиться дуже пристойно. Потрібно віддати належне, що слони не агресивні. Це дуже важливо. Слони знають декілька команд. Дресували їх у зоопарку в Угорщині. Работаємо. Так, давай, ліфт. Ліфт. Молодець. Окей. Окей. Все. Ліфт. Прибувають в одному вольєрі жирафи Логан та Нуру. Проте час від часу тварини сваряться. Коли це відбувається, їх розділяють. Робітники зоопарку готують для тварин смаколики. Основу раціону складають ветки. Ветки немного часть складають. Сено, люцерни, а також даємо морковку. Морковка, сельдерей, лук у них в раціоні. Іди, мій мальчик. Работаємо. Работаємо. Нуру, работаємо. Молодець. Хороший мальчик. Хороший. Молодець. Чому ми трогаємо її на шию? Тому що... Если проводить какие-то исследования, то животное должно позволить взять у себя кровь. И мы к этому идем. Уже и врачи наши приходили, у нас есть еще одно приспособление, чтобы подозвать жирафу поближе. Вот там. Вот рожки такие. Рожки твердые, как кастет. Язык. Видишь? Длинный, длинный. А ну покажи язык длинный. Молодец. Язык длиной полметра. Логана привезли у серпні, Нуру – у вересні. Обидва жирафа з чеських зоопарків. До Миколаєва вони потрапили в рамках європейської програми щодо розмноження та збереження рідкісних видів тварин. Ми їх привчаємо зараз до того, щоб ми могли до них доторкатися. При необхідності надавати ветеринарну допомогу, якісь маніпуляції з ними робити, щоб можна було якось керувати цими тваринами. Тварини великі, дуже серйозні. Вони досить небезпечні. Тому для того, щоб можна було з ними працювати безпечно, повинен бути контакт. Ми йдемо в цьому напрямку. І за ці 3-4 місяці ми досягли певних успіхів. Ви бачили, вони вже підходять до рук, дозволяють себе торкатися, беруть корм з рук. Також цьогоріч у жовтні до Миколаївського зоопарку прибув самець снігового барса на ім'я Тіксі. Тварині 2 роки. Тіксі привезли з французького зоологічного парку міста Мюлуз в рамках міжнародної програми розведення снігових барсів у Європі. Тварина занесена до Червоної книги. В Миколаївському зоопарку є доросла самка ірбіса Таши. Їй 6 років. Тварин тримають в окремих вольєрах. Тривалий час Тіксі не виходив до людей. Зараз активно рухається вольєром в очікуванні обіду. Цьогоріч Миколаївський зоопарк також віддавав тварин в рамках програми збереження видів. В цьому році ми відправили 2 зубрів. Самця ми відправили в Тбілісський зоопарк, а самку відправили в Сторожинецьке лісове господарство за програмою. Там вони якраз розводять, відновлюють популяцію зубрів в Україні. Тому ми їх відправляємо. Це все робиться за згодою координатора, безкоштовно. Цього року ми відправили також 5 самців таджикських гвинторогих козлів. Вони у нас в Україні. Відправили також білого ведмедя, амурського тигра, балканських черепах та інших тварин. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.